Бруно Гама. Бруно Гама обігрує суперника один в один, обігрує ще двох суперників, пробиває! 3-0! Це хет-трик Бруно! Ще удару не вийшло, зараз можна бити удар, який м'яч! 1-0, Ярослав Ракицький! Перемога між Говерлі. Бігання Даніло Сіли, класна передача від Ярмоленка, просто Бокані, 2-0! Країні виступає за молодіжну команду, за яку 21 і виступає дуже результативно. Віддає у центр, Жажа пробиває помилитися, але що робить? А спритний Луїс Адріано на випадку другим голом себе добре показав. От який третій м'яч! Це Даріо Сосна. Як чому от вийшло те, що вийшло, нічого собі, бомба! Назад, почати тут прорив, бо веди, що гравця, який гул добиває Спарта! Нехай непогано переводить спітка під удар. Ще удар і зажирив! Який гол забиває Оліпі! 1-1!